Назаренко вже з нами на зв'язку. Заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України з Херсону на схід. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити вас. Я розумію, так, бачу, що зі зв'язком можуть бути проблеми, але почнемо говорити. Чи можете ви нам сказати, яка зараз поточна ситуація на вашому напрямку, що відбувається? Ну, вже котрий місяць відбувається постійний перманентний бій. Ворог намагається атакувати наші позиції, просуватися вперед. Йому вдається, і насправді відбувається постійний і стрілковий, і артилерійська дуель, і стрілковий бій, і ледве там не в рукопашну. Ворог має численну перевагу, там в 5-10 разів більше його живої сили. Але, знаєте, багато у мене хто запитує, коли ми переможемо, коли буде кінець от цього пекла під Бахмутом. І дуже от відповідаю. На жаль, у агресора дуже багато ресурсів, дуже багато живої сили. І нам конче необхідно знищувати ворога швидше. Ми всі бачимо, і навіть оцей мем з портретом Степана Андрійовича Бандери з викладеними російськими окупантами, знаєте, по інтернету пройшов. Так я от до чого веду, що нам треба навчитися знищувати окупантів швидше, ніж вони поставляють і привозять нових. Тобто для них жива сила, люди, солдати, яких вони використовують, які женуть в бій, це розхідний матеріал на рівні з артилерійськими боєприпасами. Тим паче, враховуючи те, як зараз відбувається артилерійська дуель, то для них, напевно, навіть артилерійський боєприпас дорожче, ніж жива людина. Ту інформацію, яку ми маємо, вони дуже доволі часто не евакуйовують їх своїх поранених. Вони не дають дозволу пораненим самим евакуватися, якщо у них є можливість. Вони просто заганяють і намагаються це робити толпами. У них не вдається заганяти в атаку свою живу силу, тому що це все ж таки не до диктатор, і ніхто не хоче толпами йти помирати за амбіції якісь імперські дідугана, який скоро позбавить світ тих страждань, тим, що помре, я кажу про цього диктатора бункерного. І тому ніхто не хоче йти великими кількостями ці штрафбати у вигляді дешевих одноразових солдатів. Тому наша задача навчитися знищувати ті тисячі солдат, які все ж таки приходять сюди на Бахмутський напрямок швидше, ніж вони знову відновлюються, знову їх присилають сюди. І те, що відбувалося вчора, в тому числі, коли окупант визнав величезні втрати в Макіївці, то навчитися їх знищувати, по-перше, на підході, як це було зроблено вчора, а по-друге, навчитися їх знищувати швидше, ніж вони поставляють нових і нових. От, власне, наша оборона міцна під Бахмутом, хлопці б'ються як леви, як герої, вони борються з ворогом, по декілька разів на день відбувають атаки. Це все супроводжується постійними обстрілами, якщо говорити про сам Бахмут, його рівняють з землею, особливо ті будівлі, ті території, ті будинки, які знаходяться на лінії розмежування, і рівняють землею посадки, рівняють землею поля, села, ну, тобто все, що є навколо Бахмута, там 50 кілометрів північніше, 50 кілометрів південніше. Але повірте, я сподіваюся, що зовсім-зовсім скоро мають бути гарні новини, адже ми чітко знаємо, що ворог виснажується, ми чітко знаємо, що вони вже відправляють на штурми там і медиків своїх, санінструкторів, і поварів, і тиловиків, тобто збирають залишки живої сили. Тому, власне, давайте нам ще більше боєприпасів, давайте більше західної зброї, високоточної зброї. Давайте нам ще більше квадрокоптерів, і повірте, ми будемо з кожним днем все більше і більше щодня знищувати цих одноразових дешевих солдатів для того, щоб у них взагалі не було ніяких шансів. Пане Володимире, чи правильно я вас зрозуміла, що ворог, незважаючи на всі поразки, так, на Бахмутському напрямку в тому році, в минулому, в цьому році не має наміру якось змінювати тактику?
Ми не бачимо зміни тактики. Єдине, що можемо констатувати, ворог почав збільшувати інтенсивність артилерійських, мінометних обстрілів, знову повертатися до тактики, яка була влітку вогняного валу, але знову ж таки у нього не вдасться, тому що на ту тактику українські збройні сили, Національна гвардія, власне, і наш батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії знайшов протиотруту. Це знищення складів, виявлення їхніх артилерійських систем, в чому, в принципі, наша розвідка і артрозвідка дуже добре справляються. Бувало, що щодня знищували по артсистемі ворога. Зараз великого скупчення артилерійських систем в порівнянні з тим, як було там, наприклад, влітку, не спостерігається. Але все ж таки у ворога перевага, на жаль, в артилерії, особливо що якщо говорити про місто Бахмут. Тому роботи дуже багато, але дуже високий бойовий дух. І повірте, що бійці, що офіцери дуже сильно радіють, і їх дух піднімається, коли бачать, як просто штабелями, пачками кладуться і кладуться ці вагнерівці, кладуться ці мобіки і решта негідників, які прийшли зі зброєю вбивати українців. Тому, а повірте, ворог несе величезні втрати, до 1000 щодня вбитими. А там вже називають якісь дати, можливо, вони знову хочуть захопити Бахмут до певної, там, до 7 січня. Ну, знаєте, як вони люблять. Чесно кажучи, ми у них не питали. Побачимо чергового полоненого, розпитаємо у нього, до якої дати йому сказали прийти в Бахмут. Він, напевно, швидше прийде, але в якості полоненого. Ну, на це я можу відповідати тільки з іронією, адже жодна дата не збулася, жодний прогноз окупаційного російського командування не збувся. І у мене доволі часто питають, така велика Росія, стільки мобілізували, там вони можуть іще більше. Сучасна війна – це дуже динамічна війна, дуже війна технологій. І немає різниці, підуть вони в атаку групою там 7, 10, 15 бійців, чи підуть вони в атаку там групою в 50, 100, 150. Повірте, наша артилерія і наші бійці будуть знищувати їх. І єдине, що просто швидкість знищення ворога буде збільшуватись, адже одна міна тоді вб'є, наприклад, не двох, трьох чи п'ять окупантів, а вб'є в 10 разів більше, якщо вони будуть йти великою групою в атаку. І тому бункерного діда не вдається, повторююсь, мобілізувати так ресурс, як це було під час Другої світової війни, коли там за штурм одного тільки там через, ну, одного тільки міста вони могли дозволити собі покласти десятки, якщо не сотні тисяч вбитими, тому що там девіз «Русские матеря еще наражают». От, власне, щось не спрацьовує, спрацьовує з приставкою «недо». Тобто тактика та сама, але «недо», тобто не та сама кількість. І, повірте, я розумію, ми... Володимире, чому вас запитують, бо 5 січня, якщо ви бачили інформацію, та ви бачили, ви, мабуть, знаєте раніше за нас, про те, що 5 січня там, начебто, кордони будуть закривати Російської Федерації і буде нова хвиля мобілізації. Тому вас і питають, власне, що може відбуватися на сході України в разі, якщо піде ось ця нова хвиля мобілізованих. Ну, я відповім на ваше запитання, в принципі, парафразувавши тезу, яку казав. Нам треба навчитися знищувати оцей конвеєр, яким вони штампують солдатів. Ну, це не люди, це просто там якась одиниця, статистична одиниця, так як і боєприпаси, як і танки. Тому нам треба знищувати живу силу ворога ще швидше, ніж вони поставляють нових і нових. Це нам вдається, ми можемо, ми знаємо як, але повторюсь, давайте боєприпаси, давайте техніку, давайте західне озброєння, високоточну артилерію, зокрема, і дрони, квадрокоптери. І це буде відбуватися ще швидше. Ну, ніхто не хоче тут там затягувати війну. Ми хочемо чим швидше перемолоти наступальний потенціал ворога, яким би він не був. І щоб ворог отримав розгром і на Донецькому напрямку. Чому кажу і на Донецькому напрямку? Тому що ми знаємо, ініціатива української армії на Луганському напрямку зберігається. Щодо там, ми знаємо, напрямок Креміна-Сватова, от, власне, вихід на цю трасу. Ми знаємо, що ініціатива українських військ під Херсоном зберігається. І дуже гарні новини, коли там звільнили черговий острів по Дніпру на Херсонському напрямку. Це дуже сильно піднімає бойовий дух тут,
солдатів, офіцерів Збройним силам Національної гвардії на Донецькому напрямку. Але ми прекрасно розуміємо, що треба берегти життя кожного українського солдата, кожного українського героя. І набагато простіше в обороні перемолоти цей наступальний потенціал, щоб потім з легкістю перехопити ініціативу. Дякую вам, Володимире, і вам, і вашим побратимам за вашу роботу. Ви великі молодці. Дякую, що знаходите час говорити з нами, розповідати людям, що відбувається. Бережіть себе, будь ласка. Володимир Назаренко був з нами на зв'язку, заступник командира батальйону «Свобода» і лейтенант Нацгвардії України.